Перший в Україні. Військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти відтепер можуть повноцінно готуватися до десантування. Поки єдиний повітряно-десантний комплекс ввели в експлуатацію в Миколаївському військовому підрозділі. Як проходять навчання, бачила наша знімальна група. Кінцевий інструктаж, остаточна перевірка спорядження і перша група морських піхотинців сідає у літак. Відпрацьовує десантування зі зброєю. Висота 600 метрів. Андрій Паніч – гранатометник 36-ї окремої бригади морської піхоти. За спиною має вже стрибки з вертольота Мі-14. З літака десантувався уперше. Якщо з вертольота ти виходиш, відтолкнувся, і тебе вже якби прибило вниз. Тобто, а тут ти, коли виходиш з самої рампи, тебе вже потоком воздуха, ти ще й пролітаєш по самому воздуху. Ну, це... Головне – згрупуватися, щоб не почало крутити тебе сальто, там, щоб стропи не заплутались. Дійсно, страшно зробити перший шаг, а потім вже починається восторг. Во время польоту ти вже чувствуєш себе спокійно. Піхотинці кажуть, перший стрибок із парашутом – то не страшно, скоріше цікаво. Усвідомлення небезпеки приходить згодом. На другий, третій, в когось п'ятий раз. 4 стрибки на рік – мінімум, який мають виконати військовослужбовці. Прыжки з парашутом – це... является неотъемлемой частью боевой подготовки, так как морская пехота выполняет боевые задачи как с моря, на суше, так и с неба. Это должен уметь и знать каждый. Готують піхотинців до стрибків на спеціальних тренажерах. Підготовка займає близько 2 тижнів. Здесь ребята тренируются после раскрытия парашюта в небе. Как им правильно управлять? Ситуации бывают жизнеразные, они могут из-за потока воздуха в небе сходиться, также расходиться, и для того, чтобы они вдвоем в небе не сошлись и не сложились их парашютные системы, они должны ими научиться управлять. И вот здесь они этим и учатся. Відпрацьовують усе, починаючи від стрибка з повітряного судна і закінчуючи приземленням, аби довести дії, як то кажуть, до автоматизму. Макети літака та вертольота, стапелі для підвісних систем для відпрацювання дій у небі, висотний тренажер, колесо для тренування вестибулярного апарату, смуга перешкод і трирівневий трамплін, аби натренувати ноги для правильного приземлення. Усе це разом повітряно-десантний комплекс. У бригаді його ввели в експлуатацію місяць тому. Допоки комплексу не було, аби підготуватися до стрибків, доводилося проситися до сусідів, розповідає Олексій Булахов. Займатися у 79-й десантно-штурмовій бригаді, розташованій поруч. Однак в такій оренді тренажерів для занять була купа незручностей. Підрозділення, яке знаходиться тут на місці, повинні відпрацьовувати мінімум 2 години в тиждень. Відповідно, без даного комплексу ми не могли відпрацьовувати навіть 2 години в місяць. Там либо их соседи, их занятия происходят, либо нет начальника данного комплекса. То есть это было очень неудобно. А с появлением данного комплекса у нас на территории мы можем сами планировать по времени, когда заниматься. Очень много элементов прыжков мы будем отрабатывать в ночное время. А это очень немаловажный момент. Вартість такого повітряно-десантного комплексу – близько 1 800 000 гривень, розповів Олексій Булахов. Частину цих коштів профінансувало Міністерство оборони України. Однак левову частку витрат і роботи по облаштуванню узяв на себе морський спеціалізований порт «Нікатера». Вони нам дуже сильно допомогли в плані установки даного висотного тренажера, правильної розмітки, сварки, сварочних робот і матеріалів для установки стапельних тренажеров и для отработки приземления. Данный проект, особенно высотного тренажера, нуждался в проектировании, а любое проектирование стоит денег. Министерство обороны на данный момент не могло нам его выделить, как в постройке, так и даже в тех же сварочных работах и аппаратах. Вроде кажется мелочь, но те же обрезные круги, те же электроды, и те же специалисты-сварщики – это очень, скажем так, большой дефицит. Поэтому очень сильно помогли. И если бы они нам не дали ни людей, ни помощь, я думаю, что в этом году, а может, и в следующем, мы бы его не поставили. За словами першого заступника начальника порту «Нікатери» Анатолія Дворника, це не перший випадок допомоги військовим частинам, розташованим на території Миколаєва. З морськими піхотинцями у нашого підприємства склалися дружеські
теплые партнерские, я бы сказал, отношения в последние годы. К тому же часть наших работников проходят, отдают свой долг в рядах морской пехоты. Поэтому было принято решение, с учетом того, что мы знаем, что бюджетное финансирование недостаточное в воинских частях, принято решение поучаствовать в этом проекте, именно по созданию тренажера для прыжков с парашютом. Військовослужбовці розповідають, треба ще трохи допрацювати макет літака, аби був більше схожим на справжній. Однак вже зараз проходять повноцінну підготовку на власній базі. 36-та бригада поки єдина в Україні серед підрозділів морської піхоти, яка має свій повітряно-десантний комплекс. Тетяна Коренківська, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».